Тим, привет, вы на канале Рова ТВ, и мы с ним, я вам покажу в игре Крабар, китайский новый рик. Так, видите, тут будет 3500 перлин, 3-5 геев, 5-10 генних очків. Ну, це буде, ну, перше було мені для генного дерева, але я знімав відео, як я генне дерево з вами. Коротше, про генне дерево. Буде ссылка в описании на це, на цей ролик. Ну, коротше, а зараз я збираю ці генні очки на генну лабораторію. Так, давайте відкриємо. 323 цих. 5 кристалів, 9 генних. О, і панцир краба, той що купляється за справжні гроші, ну не гроші, а долари. Так, сюди нажимаємо, сюди. Бо дивіться, тут всі мої награди, я вам покажу. Дивіться, тут там, скажіть, до якої ви награди дійшли, я поки дійшов до цієї. А постараюся, я до цієї вряд ли дійду, туди цілий сет гемів. Дається, а то і сюди дійду, тут плюс 50 очків. Ви поняли, коротше. Що X50 значить 100 буде очків, я не знаю, я не розумію в такому. Ну, ви поняли, я напевно постарався дійти до цього. Ну, все, забираємо награди, тут дуже багато. Так. Відкрили. Так. Відкрили. Бац. Відкрили. Скажете, до якого ви дійшли, коротше. В коментарях напишете. Вау, золота раковина. Відкриваємо. Йоптере святе. Король Сігнері. Лекю краб, клешні крабів, так, ще перлин багато, то 250, ще ракушки, ще геннівчки, так, ще геми, ще одна ракушка, ох, прикольні ці золоті ракушки. Пам'ятаю моє відео, як я золоті клешні відкривав. Не клешні, які клешні, блін, ракушки. Коротше, тут випали такі призи. Тут у нас 500 цих. Перлин, тут ракушки. Тут гемні очки. Тут геми. От геми. Так, відкриваємо. Знову та штука. Клешня і ще одна клешня. А, ще одна. Так, ще для крабів. 1500, півтора косаря, вообще. Перлин. І 10 ще цих. Це було на сьогодні все. Ну, це закриваємо. Так, і тепер 21 ракушку відкриваємо. Так, перша. Так. Йомаю, спід. Додги, хонор. Огняний якийсь, чи що? Так, походу, огняний цей. Швидкий цей, я не знаю. Будинку просто цакати, я не буду тут. Хонор. Так. Таке випало. Так, ще одне відкриваємо.
Так. Ще одне. Ще одне. Так. Хонор. О, якийсь новий Аллі Хонор Аллу. Боже, ще 12 штук, ваще. Хонор. Хонор. І ДМЕГ. ДМЕГ. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Довге. Так, ще 9. Ще 8. Так, Critical, Criticals. Довге. Ясно. Ще 8, ще 7. Хонор, спід. І Хонор. Алло, той Хонор, чи як це? Бачите, тут 12. Ви серйозно? Це 200 тисяч гривень? Ні, це 200 гривень, надіюсь. Да, 200 гривень. А що РН пише? Не знаю, не знаю, не знаю. Тут 12, а в мене 21. То все я назбирав, а не з якихось 200 гривень. РН. Для когось рублі, не знаю. Для мене гривні. Крівушки. Так, і ще 3. Критика, о. Оце складу, блін, краба. Надіюсь, вийде таке відео. Подивлюсь, який там. Як там вийде якось дуже мощного краба, я вам покажу відео. Не забудьте про лайки. Лайки! І чаще буде виходити відео. Так. І це відкрили. Все. На сьогодні було все. Сьогодні ми грали ігру, я вам показував, китайський Новий рік в Крабар. Надіюсь, вам китайський Новий рік сподобався, так як мені, блін, 21 перлина, це не одна перлина, а було 5. Ой, яких перлин, ракушок. Ну, то за те, що я постарався 21 цих, коротше, багато назбирати бонусів, я з вами їх відкрив, все назбирати для відео, поставте, звісно ж, лайк. Ну, підписуйтесь на канал Рома ТВ. Всім удачі, всім пока! Пока-пока! Пока-пока!